Олексій Данілов більше не секретар Ради національної безпеки. Справа в тому, що президент України Володимир Зеленський звільнив Олексія Данілова з посади секретаря Ради національної безпеки і оборони і призначив на його місце голову служби зовнішньої розвідки Олександра Литвиненка. Про це, от ви бачите, йдеться у відповідних указах, які вже є і вже розміщені на сайті президента України. Я нагадаю, що Данілов, він був 13-тим секретарем РНБО України, обіймав цю посаду, до речі, з 3 жовтня 2019 року. З 23 липня 2019 року він був заступником секретаря Ради національної безпеки і оборони, а вже з 3 жовтня став секретарем Ради національної безпеки і оборони. Поки сам Олексій Данілов ніяких коментарів з того приводу не надавав з приводу свого звільнення, поки не можемо говорити про те, що це звільнення або переведення на нову іншу посаду. Тому тут поки ставимо точно 3 крапки. Що стосується або що відомо про Олександра Литвиненка, це те, що він очолював службу зовнішньої розвідки з 23 липня. Кажу, вже очолював, тому що тепер він призначений новим секретарем Ради національної безпеки і оборони. Треба звикати до нових прізвищ. Так от, Олександр Литвиненко очолював службу зовнішньої розвідки з 23 липня. До цього, значить, з 14 по 19 роки був заступником секретаря РНБО. Якщо подивитися на його попередні здобутки, то закінчив інститут криптографії, зв'язку і інформатики, Київський національний університет імені Тараса Шевченка за спеціальністю правознавство, і в 2013 році Королівський коледж оборонних наук у Великій Британії. Також є доктором політичних наук, професором і також заслуженим діячем науки і техніки України, держслужбовцем, відповідно, генерал-майором запасу. Тому звикаємо до нових посад, звикаємо до нових прізвищ. Щойно Олексій Данілов прокоментує ситуацію. Ми також вам, відповідно, про то повідомимо і скажемо. Можливо, знову ж таки, Олексія Данілова назначать послом. Не знаю. ЗМІ пишуть про те, що можливо в Норвегію. Але поки тут ставимо 3 крапки і ставимо перед цим слово «можливо», оскільки точних даних з приводу цього немає. Ну і, звісно, окрім цих 2 прізвищ, тепер новим главою замість Литвиненка буде також, як кажуть, вихідець з ГУР Іващенко.